Я один раз у тиждень варю пів літри супу. Ну, може, де раз ще кави якоїсь завару, маленьку каструльку, і все. Жителька Квасилова дивується, як могла використати за місяць 12 кубометрів газу, при тому, що живе сама. І така ситуація не лише у неї. Приписано 4 чоловіка, дитина 6 років. 3 взрослих і дитина 6 років. Прийшла платіжка на 112 кубов газу на одній газовій плиті. І як можна напалити на одній газовій плиті 112 кубов газу? А це майже 700 гривень за користування звичайною газовою плитою. Такі платіжки в когось більші, в когось менші, кажуть люди, приходять відтоді, як встановили загальний лічильник. І загальний показник по будинку ділять на всіх. Хто платить, хто не платить, розбивають. Хто не платить, розбивають всім, що платить. Лічильник для всього будинку один поставили 2 роки тому. Чому ж тільки зараз люди на сполох забили, питаємо. Той місяць ще було, 20 кубов прийде на людину, 15 кубов на людину, вибачте, по 30 кубов на людину, хіба так може бути? І за підігрів води нараховують, кажуть люди, незважаючи на те, що у них бойлери. Я дзвонила на урядову лінію, пояснювала ситуацію. Нехай вони складуть комісію, яка прийде, зробить акт обстеження, і хай зафіксують, що у мене стоїть бойлер, що я не користуюся газовою плиткою, не газовою плиткою, а на підігрів води. Вони мені сказали, а ми звідки знаємо, що у вас бойлер включений? Може він у вас відключений, а просто для блізіра стоїть, щоб ви сказали, що у вас менше йде газу. Може ви грієте на цьому? У мене бойлер включений постійно. Подивитися, що накрутив лічильник, насправді мешканці не можуть, бо ключі від сейфа лише у газовиків. До слова, ті мали приїхати, аби з'ясувати, що й до чого, та і люди, і ми разом з ними простояли на холоді більше години, так нікого й не дочекавшись. Зрештою, після телефонних дзвінків з'ясувалося, що всі працівники підприємства «Здолбунівгаз», яке постачає блакитне паливо в Квасилів, вирушили ліквідовувати аварійну ситуацію на цементний завод. Підтвердила це журналістам під час телефонної розмови і прес-секретар «Рівнегазу» Ольга Зайчук. Та от люди не вірять. Ми зв'язалися з цим заводом, у нас є там зв'язі, ми туди вийшли і нам сказали, що ніякої аварії там немає. Люди взагалі можуть не платити за показниками загальнобудинкового лічильника, кажуть в Офісі підтримки та впровадження реформ Мінрегіону. Відповідно до чинного законодавства визначається обсяг спожитого газу виключно за індивідуальним лічильником, тобто квартирним лічильником, в квартирі, якщо є лічильник газу, або за нормами, встановленими Кабінетом Міністрів України. Дані будинкового лічильника газу зараз при розрахунках до уваги не беруться. Іншої правлять у Рівнегазі. Та перед цим розповімо. Це відео ми відзняли ще 29 грудня 2018 року. Одразу ж того дня відправили запит у Рівнегаз. Але там у мовчанку грали аж до сьогодні, вперто не відповідаючи на телефонні дзвінки. Хоча термін відповіді на запит сплив ще день тому, 9 січня. І годуючи обіцянками, доброго дня відправила Осницькому, дам знати про відповідь. Лист за 2 січня, а вчора, 9-го. Доброго дня, Анічка, завтра буде письмова відповідь, дякую за розуміння. І лише після того, коли ми вкотре нагадали про себе дзвінками, відповідь на запит таки отримали. Де вказано, що на момент, коли лічильник встановили, а це було в кінці грудня 2016 року, ще можна було нараховувати плату за показниками загальнобудинкового лічильника. Шкода тільки, що не згадують про те, що на дворі 2019 і здійснювати нарахування за вже скасоване нормами, щонайменше неправильно. А ще у запиті відповідають, згоди мешканців на той час на встановлення лічильника не потрібно було, і людей тільки повідомили, розклеївши оголошення за 10 днів до встановлення. Та от самі мешканці заперечують. Оксана Горбатюк розповідає, писали звернення в Рівнегаз і особисто навідувались, бо згоди на встановлення загальнобудинкового лічильника вони не давали. І ми це чисто, коли всі прийшли з роботи, побачили, що якийсь ящик у нас висить на будинку. І тоді ми тільки почали виясняти, що це за ящик. І це вияснилося, що це газовий лічильник загальнобудинковий. Навіть якби всі мешканці й погодились на встановлення загальнобудинкового газового лічильника, його показники все одно до уваги тепер не беруться, тому що відповідно до закону обрахунки мають проводити виключно за показниками лічильника індивідуального, а встановлювати їх. Це питання
газу. Тобто це їхня відповідальність, і вони зараз в тарифі на газ закладені кошти, які дозволяють їм поступово за визначений період встановити лічильники газу для кожного споживача. Тобто це ще має бути і безкоштовно, я так розумію. Ну, тобто воно в тарифі, якщо закладено, тобто люди вже не... Воно вже закладено в тарифі на газ, абсолютно правильно. Тобто це для споживачів, ну це не безкоштовно, споживаючи газ, споживачі, яка але споживачі вже заплатили на програму. Да, вони вже за це оплачують. І забезпечити помешкання українців індивідуальними лічильниками підприємства облгазу мають до 1 січня 2021 року. Тож відповідь Рівнегазу мешканцям Квасилова, що коли вони ставлять за свій кошт, то вони на це мають право. Схоже на те, що Рівнегаз вирішив зекономити не свої, а кошти платників податків, встановлюючи їм на будинки загальні прилади обліку замість індивідуальних і позбавляючи людей законного права сплачувати виключно за те, що споживають у кожній конкретній оселі. Принаймні, у відповіді Рівнегазу зазначено, що споживачі можуть самостійно забезпечити встановлення індивідуальних приладів обліку природного газу з джерел, не заборонених законодавством, в тому числі і за власний рахунок. Та от в законі України йдеться... Якщо споживачі встановлять лічильник за власний кошт, компенсувати його вартість повинні протягом 12 місяців. Що ж до скарг людей з приводу додаткових нарахувань за підігрів води, тоді як газом вони для цього не користуються, а мають електричні бойлери, у Рівнегазі відповідають, що до уваги беруть лише наявне в помешканні газове обладнання. Та от чи нараховують щось за нібито підігрів води на газу, про це чомусь ні слова. Так само, як і про те, як споживач у разі таких нарахувань має засвідчити, що користується гарячою водою, підігрітою не газом, а бойлером. До слова, і відповідь Рівнегазу на запит дивна, бо ж ніби від нього, та й не зовсім, адже не на фірмовому бланку, не підписана жодною конкретною особою, яка цю відповідь давала. А в шапці відповіді зазначено «Кліринговий дім» з місцезнаходженням у Києві та без точної адреси. А за інформацією з Єдиного державного реєстру, за даним у відповіді ідентифікаційним кодом, зареєстрований саме Рівнегаз у Рівному. Тож хто відповідав так, щоб, можливо, не мати відповідальності за власну ж відповідь – питання. Тож у всіх спірних випадках експерт Офісу підтримки та впровадження реформ Мінрегіону радить і не лише квасилівчанам звертатися зі скаргами до Нацкомісії з питань регулювання енергетики для проведення позапланових перевірок. В випадку виявлення порушень НКРКП може накладати штрафи на таких постачальників аж до 850 тисяч гривень. Тож для того, аби з'ясувати, дурять чи ні, споживачів люди повинні не спускати справу на самоплин. Анна Хіночик, Володимир Захаров, Юрій Кобів. Новини Рівного.